Депутат Андрій Покровський озвучив цілу низку протиправних рішень міськвиконкому та луцької влади в особі партії «Укроп», які постійно, так би мовити, ставлять палки в колеса невигідним для них політикам. Одне з таких політичних рішень, на думку Андрія Покровського, було прийнято нещодавно. Виконавчий комітет забрав у розважального центру «Промінь» парковку. 18 травня луцьким виконкомом було прийнято рішення, абсолютно незаконне, про розірвання договору оренди між «Промінь Парк Сервіс» і Луцькою школою плавання. Я сприймаю це як виключно політичний тиск на мене, як на активного політика, як на депутата Луцької міської ради. Андрій Покровський зауважив, що відповідне рішення було прийнято навіть попри відсутність необхідних підстав та спільне бажання директорів «Проміння» і школи «Олімпійського резерву» сісти за стіл переговорів. Та це далеко не всі сумнівні рішення проукропівської влади, каже Андрій Покровський. З початку року з програми «50 на 50» було вкрадено 9,5 мільйонів гривень і до сих пір їх туди не повернено. І говорячи про те, що ми колись, можливо, ці гроші повернемо, я повторюю ще раз, ці гроші належать виключно учасникам бойових дій на Сході. Окрім того, стверджує депутат, гальмується програма «Округи без депутатів». Зволікає влада також з ініціативою Андрія Покровського щодо закупівлі мультибордів з школи Луцька. Відтак Андрій Покровський закликає колег-обранців громади, аби вони не калічили власну совість, виконуючи вказівки так званих партійних босів. Для того, щоб депутати не проявляли зайвої активності, б'ють по рукам подібними рішеннями, як рішення Луцького міськвиконкому. Я можу порівняти такі рішення виключно з поведінкою злочинного режиму Януковича, коли політичних опонентів і конкурентів просто приструняли, ставили до стінки і казали, що якщо ти, хлопче, будеш лізти, ми з тобою будемо вести розправу. Не калічте власну совість, не калічте рідне місто, наше з вами місто, наш спільний дім. Закликаю ще раз до того, що ви маєте усвідомити, ніхто з вас не поїде жити за кордон, а можливо і поїде, але більшість лишиться тут. Ваші рідні, ваші близькі лишаться жити в нашому місті. І ви усвідомте те, що ви несете в першу чергу відповідальність за те, що відбувається з містом. В результаті виступ Андрія Покровського сесійна зала підтримала оплесками. А ми ж нагадаємо, що 18 травня Луцький виконком, незважаючи на цілу низку причин, які сприяли мирному врегулюванню питання стосовно парковки біля розважального центру «Промінь», більшістю голосів розірвали договір про оренду території в односторонньому порядку. Ось такими методами луцька влада тисне на бізнес, навіть не моделюючи катастрофічних наслідків для економіки та іміджу міста. Вікторія Яценюк, Микола Гусар, ФРТВ.